Так нас фотографирует, Юля. А що случилось? Я ж фотографувати буду, Юль. А що случилось? А що случилось? Юль, ты чего? Я хочу Подожди еще раз. Идем. Идем. Пошли Так уже, я ж все. хотіла тебе щоб сфотографувати, коли ти будеш казати добрий день. Пошли. Я думала, нас Идем. мама просто так буде фотографировать. А вона і хотіла, щоб поки ти добрий день скажеш. Я ж хотіла, щоб зняти, щоб сфотографувати, коли ти кажеш добрий день. Щоб мені було чутно добрий день. Просимо дівчаток на сцену. Поняла? Я хотіла, щоб Не мені було плачь, моя чутно, що родная. добрий Вот день. так. Бровки поправь. Вот так. Вот так, правильно. Так. Так, зараз ми... Губки красиво. А ну. Вот так. Добрий день. Добрий день. Сьогодні ми розпочнемо програму. Це Юлія Денисенко. А чого я тут Денисенко? Зараз Юлія розповість нам віршик про бабусю. Нет. Не про бабусю, а Про матусю. Нет, у мене є другий і новий вірш. Так? А ну, Про кічу. Давай. Кіча замерзла на морозі, бо у неї замерзла носі. Котик, куда хати? Пойте, котику до хати, на лижах будеш спати. Молодець! На лежанці. бабушка. Молодець! Ура! А зараз ми покажемо вам танок, а потім ми ще багато чого вам розповімо. Лісорубки роботу.
Молодец, запалил котел. Мне